Привет! Этот вопрос волнует меня вот уже несколько дней. Почему люди, которые выходят в центр города Киева с достаточно радикальными настроениями, с дымовыми шашками, с фаерами, которые выкрикивают Порошенко там, что надо с ним сделать и кого надо повесить на столбе, не кого-то гипотетического, а конкретно украинскую власть. Почему люди, которые потом в итоге штурмуют администрацию президента, дерутся с полицейскими, они не называются прокремлевскими? В том случае, если они являются людьми, которых принято называть праворадикальными людьми, там, праворадикальными организациями. Их почему-то не называют прокремлевскими, шатунами, что боятся, я не могу понять. Но я вот не слышал, чтобы вышел кто-то и сказал, прокремлевский Азов сегодня тра-та-та, или пропутинский батальон такой-то осуществил то-то и то-то. Очень странно, когда выходят бабушки, какие-то пенсионерки и там растягивают свой плакатик, их называют рукой Кремля, прокремлевскими, но бабушки могут менее расшатать ситуацию, чем люди, к которым едет представитель вооруженных сил Украины, который запасся уже автоматическим оружием. Для чего он запасся автоматическим оружием? Значит, его кто-то должен был поддержать в центре Киева, но этих людей не называют шатунами. Упорно. Как вроде бы рот заклеивается, когда надо назвать прокремлевскими вот праворадикалов. Странно. Или это трусость, или есть какие-то еще варианты. Но избирательность в любом случае это избирательность. Несколько дней я мучаюсь этим вопросом, и для того, чтобы этот вопрос адресовать народным депутатам, я обратился к небезызвестному Руслану Кацабе. И Руслан Кацаба его переадресовал, мой вопрос, народным депутатам. Давайте послушаем, может быть, народные депутаты вот так вот прямо возьмут, да и скажут, да, про кремлевский Азов, да, про путінський Азов. Слушаем. Чому, на вашу думку, не називають тих ультрарадикалів, які пробували ці дні розхитати ситуацію, Чого не називають? Скажімо, прокремлівський Азов чи прокремлівський правий сектор? Як ви думаєте? Я думаю про те, що журналісти повинні робити свою роботу, саме головне, давати чесну, неупереджену інформацію. І аналізуючи цю інформацію, кожен громадянин повинен приймати особисте рішення, чи є той або інший політик, чи є той або інший громадянин, або корисним ідіотом, або свідомим послідовником реалізації кремлівського плану. Але оцінивши насамперед чесну і неупереджену інформацію. Тому що коли наша Верховна Рада була вибрана народом України після чесних і демократичних виборів, і ті політики або громадяни України, які вважають Раду нелегітимною, повторюють те, що каже президент Янукович, який втік в Російську Федерацію, коли вони повторюють тези Кремля, Лаврова і Путіна, що вони не визнають українську владу, то саме це дає підстави громадянам України приймати рішення, хто є прокремлівським, а хто захищає інтереси держави, працюючи на користь держави. Тобто Азов, по-вашому, прокремлівський? Бо він то говорить, що ви сказали тільки що. Ви зараз маніпулюєте тим, щоб витягнути мене. Так. Давайте неупереджену інформацію, чесно, об'єктивно. І кожен громадянин України, слухаючи заяви тих або інших громадян України, які знаходяться політиками, повинен прийняти свідоме рішення, кого він повинен підтримувати. Українську владу, яка вперше за часів 25 років почала чинити опір кремлівській машині і захищає національні інтереси, і тепер потерпає в інформаційному просторі, в військовому просторі, або всі інші, які захищають або приватні інтереси олігархів, які втрачають вплив на політику, або Кремля, який намагається знищити Україну. Робіть висновки. І я дуже хотів би, щоб у нас відбулася насамперед не тільки чесна політична складова, а й журналістська. Тому що, на жаль, журналісти також є складовою інформаційної війни проти України. Націоналісти, які пробували ці дні розхитати ситуацію і буцімто контрольовані Аваковим. Як ви думаєте, чому їх не називають, скажімо, там, прокремлівський Азов або кремлівський правий сектор? Чия це гра? Третьего Майдана не будет, потому что для того, чтобы был Майдан, это надо большие деньги, это надо технологии, это надо серьезный пиар. Этого всего сегодня нет. Ви вважаєте, Аваков цього немає? Я считаю, что вчерашний марш был сделан для того, чтобы выпустить пар по телевизору и показать обществу, что есть там кто-то, кто борется, но не более того. Это был контролируемый властью випуск пара, можна так сказати. Дякую. Розхитати ситуацію, буцімто контрольовані Аваковим, не називається прокремлівським. Тобто не говорять про кремлівський Азов, про кремлівський правий сектор. У вас питання вивернуті навпаки, так сказати, на виворіт. А чому вони повинні називатися так?
Хочете їх так називати? Називайте. Просто будь-хто, хто зараз розхитує ситуацію, називається я, прокремлівським. наприклад, вважав їх частково аваківськими, і цього для мене цілком досить. Це нічим не гірше, нічим не краще, ніж прокремлівські. Абсолютно нічим не краще. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому ті ультрарадикали, які намагалися перед цим 3 дні розхитати ситуацію, буцімто контрольовані Аваковим, чому вони не називаються прокремлівські? Для прикладу, там Кремлівський Азов, Кремлівський правий сектор. Все понятно. Я ж не знаю, кто контролировал, Аваков, Ні, Иванов, дивіться, Петров, якось відносно, Сидоров. чому їх не називають прокремлівськими? Чому, скажімо, вони говорять Кремлівський Азов, прокремлівський правий сектор? Як ви думаєте, чому? Я не понимаю, что такое прокремлевский. Я понимаю, что мы должны быть все украинцы. Вот это я понимаю. Зараз будь-хто, хто розхитує ситуацію, називається прокремлівський. Это просто, это отвлечение, и больше ничего. Я так считаю, что это сегодня настолько отвлекает украинцев, когда идут такие политические, ненужные абсолютно оскорбления, дебаты и так далее. Мы должны быть одной красивой и сильной страной. Спасибо. Дякую. Пане Євгене, будь ласка, питання такого плану. Ультрарадикали, буцімто контрольовані Аваковим, які намагалися ці дні 3 перед цим розхитати ситуацію в Україні, чомусь не називаються прокремлівськими. Як ви думаєте, чому немає, скажімо, Кремлівський Азов, прокремлівський правий сектор? Як ви думаєте, чия це гра? Потому что зубов не хватает у власти. Власть потеряла монополию на насилие и теперь заигрывает даже с 50 человеками, которые поставили под угрозу безопасность жизнедеятельности Украины, блокируя ветки на контролируемой территории Донецкой и Луганской области. Ведь мы прекрасно понимаем, что на сегодня могут остановиться ТЭС, замерзнуть города, которые являются городами-спутниками. Уже остановилась масса предприятий, люди остаются без работы, а бюджет без наполнения. И власть вообще никак не реагирует, боясь вызвать негативную реакцию со стороны людей с оружием и с боевым опытом. Я думаю, тут очень избирательная политика идет последние 3 года. Самое главное, политика двойных стандартов. То есть, если политик идет вразрез с провластным мнением, то он является диверсантом, рукой Кремля, кем угодно, пятой колонной. Да? Если люди с оружием, которые могут дать сдачу, то с ними всячески заигрывают и, по сути, позволяют им нарушать правовое поле України. Ультрарадикали, які кілька днів перед цим пробували розхитати ситуацію. Завжди тих, хто розхитує ситуацію, називали прокремлівськими. Скажіть, будь ласка, чому немає кремлівського Азову, прокремлівського правого сектору? Чому їх не називають, хоч вони контрольовані Аваковим? Я не знаю, кто кого как контролирует. Я просто хочу сказать, что Украина, как и любая европейская страна, должна иметь конституцию, должна иметь право и должна быть не армия, и только милиция, и только СБУ, то, что у нас есть по закону, по конституции. Любые формирования, которые сегодня есть, я им отношусь только с позиции как конституционной. Не может в стране быть 2 армии, 2 милиции или 2 позиции по СБУ. Дякую. Радикали, які намагалися 3 дні перед цим розхитати ситуацію, і вчора в тому числі, не називаються прокремлівськими. У нас якби всі, хто розхитує ситуацію, називаються прокремлівськими. А чомусь не говорять Кремлівський Азов, Кремлівський правий сектор. Ну, знаєте, для мене це питання таке риторичне. Яка різниця? Вони воювали, честь і хвала. Але я думаю, що те, що вони зараз роблять, я не дуже підтримую. Тому що, знаєте, розкачати Україну – це зіграти на руку ворогу. Зараз, в цій ситуації. Тим більше люди воювали, хорошо воювали, захищали родину, на Майдані були. Тому я думаю, що мені дуже хочеться, щоб вони не стали 5-ю колоною і щоб їх сліпую розвели. Не називають прокремлівськими, немає прокремлівський Азов, прокремлівський правий сектор. На вашу думку, чому так? Я взагалі не можу такий бред коментувати. Ні, це не бред, я погоджуюся з тим, що всі, хто розхитує ситуацію, зараз називаються прокремлівськими, що рука Москви, там агенти Путіна і тому подібне. От на вашу думку, чому є така вибірковість, що, скажімо, Азов той самий хоче розхитати ситуацію, а його не називають прокремлівським? Де Азов розхитував ситуацію? Ну як? Він же ж, якщо він, скажімо, пробує виводити людей. Ми вивели людей на мирну, організовану, дисципліновану, потужну акцію. Де було розхитування? Що за маячня? Хто де що розхитував? Абсолютно зразкова, показова, організована акція пройшла. Жодна людина не постраждала, жодного матеріального якогось там
Ну, збитки не нанесли. Збитків нікому не нанесено. Де тут розхитування? Не називають прокремлівськими ті організації, які розхитують ситуацію, і, скажімо, немає прокремлівського Азова чи прокремлівського і правого сектора. На вашу думку, чому така вибірковість? Хоч буцімто вони контрольовані Аваковим. Ну, уточніть, кого ви маєте на увазі прокремлівських? Ну, скажімо, ті, хто розхитують ситуацію, тепер називаються прокремлівськими. Слухайте, я можу відповідати за себе. Якщо б і сказав би на якусь силу або на якусь організацію прокремлівська, я мав би мати дуже такі серйозні підстави для цього. Може бути так, що різні люди, громадяни України, оцінюючи поточні події, вони намагаються для себе знайти мотивації, чому вони за ці події або проти них. І тоді, коли люди виступають проти якихось подій, вони шукають для себе такі мотивації, які би їх задовольнили. Найбільш таке яскраве, можливо, зрозуміла мотивація чи пояснення, що це, мовляв, працює на користь ворогам. Ну це так завжди було. Але тут треба дивитися кожній конкретній ситуації. Чому, скажімо, не називають Азов прокремлівським чи правий сектор кремлівським? Як ви думаєте, чому така вибірковість до радикалів, які контролюються Аваковим? Хто їх називає рукою Кремля? Власне, що їх не називають. А, не називають. Так, але при тому всіх інших, хто розхитує ситуацію, називають рукою Кремля. Ну, буцімто. Ну, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, що ви конкретно маєте на увазі. Вчора відбувся абсолютно мирний протест. Будь-хто має право на такий мирний протест. Ніхто не збирався нічого штурмувати. Знаєте, на відміну тих планів Шатун, які, пам'ятаєте, були напередодні, була багато оперативної інформації, звозили людей, які конкретно були налаштовані штурмувати окремі органи державної влади. Тому не треба порівнювати акцію, яка відбулася вчора. Вона може якісь ставить собі там конкретні цілі на майбутнє, але вчора ніхто не збирався нічого штурмувати. Це був передбачений Україною мирний протест. Так, і він був багатолюдний, так, він був доволі яскравим, запалюванням там димових шашок, але ніхто, жодна людина не постраждала, жодної подряпини на жодному правоохоронці не було зафіксовано. То чому взагалі порівнюють акцію, яка відбулася вчора, з тими намаганнями окремих фракцій парламенту зробити повноцінний військовий переворот свого часу? Тут немає, скажімо, кремлівський Азов, кремлівський правий сектор. Ультраправими, ви бачите, що те, що було у неділю, у вівторок, що воно було таке щось. А вчорашнє, мені здається, що це просто домовленість зі владою, тому що приїхати на 2 години, зробити мітинг і розійтися. Тобто це підігрували, Аваков підігрував Порошенкові? Я би так не говорив, що Аваков підігрував Порошенко. Я не думаю, що є один командир ситуації. Силові структури, які повністю повинні в цьому розібратися. Розхитують вони ситуацію в державі. Якщо вона всередині сьогодні існує, то треба наводити порядок. І те, що сьогодні їх не назвали там колаборантами або ще якось, це для цього потрібні факти. Вони мали право вчора проводити повністю марш свій, вони мали право виходити на будь-які мітинги, вони у нас сьогодні не заборонені в державі. Кожна людина сьогодні має право говорити. Чомусь не називається прокремлівським, хоча б всі інші називаються прокремлівські. Як ви думаєте, чому не говорять прокремлівський Азов, прокремлівський правий сектор, прокремлівський Айдар? Чому така вибірковість? Ну, каждый подает себя как ему удобнее. По факту здесь задача расшатывальная, мы это понимаем прекрасно. Поэтому будут бренды менять, флаги менять, но самая задача расшатать. Наша задача это не допустить. Ну, по-перше, я б не сказав, що це таке вже було занадто неконтрольоване розхитування ситуації. Ми бачили, що, власне, мітингуючі себе вели доволі стримано. Тобто це був вихід пару? Це не було того безпреділу, який влаштовували того часу, коли загинули гвардійці під стінами Верховної Ради. Тобто в цьому плані я вважаю, що так, будь-які громадяни, чи політичні рухи, такі інші, чи громадські рухи мають право на цивілізований протест. Ну, це норма демократичної держави.